Радий вас вітати! І Сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримуєш віру, яка наповнить твій день присутності Божого. Сьогодні ми поговоримо про лідерство, а точніше, який має бути лідер, щоб його служіння приносило плоди для царства Божого. Лідерами Божого народу мають бути розумні, талановиті, сміливі та рішучі люди. Але найголовнішою якістю духовного лідера мають бути особисті відносини з Богом. Такою була суддя Ізраїлю Девора. Книга суддів, 4 розділ, 6, 8 вірш, говорить: і вона послала і покликала Барака, а віамінового сина, і сказала до нього: ось наказав Господь, Бог Ізраїлів: іди, зайдеш на гору Фавор і візьмеш з собою 10 тисяч чоловіків, синів Нефталимових. Та й синів Заволонових. Я приведу до тебе до Кішонської долини Сісеру, начальника Явінового війська, і колесніці його, і натовп його, та й дам його в руку твою. І сказав до неї барак: якщо ти підеш за мною, то піду, а якщо не підеш за мною, не піду. Барак був людиною розумною, сміливою та сильною. Проте в житті бувають ситуації, коли знання волі Божої набагато важливіше за мужність та Вміння воювати. Давайте будемо будувати стосунки з Богом, вивчаючи Його слово, пізнаваючи Його Божу волю. І тоді ми зможемо виконати Божі завдання та нести спасіння у цей світ. Амінь.